11 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження особового складу, 1 склад боєприпасів та 2 місця розгортання станцій радіоелектронної боротьби рашистів. В районі тимчасово окупованого Кацапами Маріуполя пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москва-Бада спалахнула пожежа на заводі з виробництва пластику. У Москва-Баді горіла будівля, в якій знаходиться офіс пропагандистського телеканалу «Спас».